Доброго дня, мене звати Журба Михайло, я співробітник Національного ботанічного саду імені Гришка. Хочу розповісти вам про хурму, яку можна вирощувати в нашій зоні лісостепу. Навіть можна і деякі сорти в полісці вирощувати. Це хурма віргінська. Вона родом з Північної Америки, південно-західна її частина. Вона надзвичайно добре переносить морози. Її вирощують навіть в Канаді. Вона витримує наші морози до мінус 27 без ушкоджень взагалі. Так як це нова культура для України і взагалі для Європи, то вона фактично нічим не уражується. Дорослі, добре вкорінені рослини хурми не потребують додаткового поливу, вони дуже посухостійкі, не потребує якогось особливого догляду. Хурма віргінська – дводомне дерево, тобто воно має окремо жіночі рослини і окремо чоловічі. На окремих деревах чоловічі квітки та жіночі. Вона потребує запилювачів. Більшість сортів. І чоловічі, і жіночі квітки можуть час від часу утворюватися на одному дереві. Наприклад, я можу показати вам плоди запилювача чоловічої рослини. Як правило, вони дрібненькі, 1-2 сантиметри, але деякі утворюють насіння і, от ви можете побачити, вони мають більший розмір. Але основна функція такої рослини – це запилення інших сортів. Найкраще, якщо у вас є запилювач, тоді гарантовано всі сорти будуть рясно плодоносити, не в залежності від того, не партенокарпики чи перехресно запильні. Як ви можете побачити, вона дуже рясно плодоносить. Усі гілки обліплені плодами. Вони надзвичайно смачні, деякі з ароматом рому, деякі з ароматом шоколаду. На мій смак вона смачніша, ніж звична нам корольок або шарон. Тому вважаю, що хурма віргінська досить хороша, легка, нова культура для вашого саду.